революції, свободи і гідності України. Тож ми хотіли запитати у наших учнів і вчителів, що для них це означає. Що для тебе значить гідність і свобода? Це цінність життя і життя без примусу. Гідність для мене це повага до себе, а свобода це можливість висловити свою думку і зробити так, як ти хочеш. Молодці. Для мене свобода та гідність – це свобода думки. Самому керувати своїм життям. Чесність. Слухати українські пісні. Любов до рідної країни. Для мене слово гідність – не дружити з москалями. Не дивитись російські серіали. Жити на батьківщині. Справедливість. Знати на ЗСУ. Свобода слова.